Доброго ранку! Щодня вони сміливо і самовіддано обороняють нашу землю. А в перервах між обстрілами ще й встигають піднімати дух українцям своїми куметними та зворушливими відео. Сталеві зовні, а в душі ще ті жартівники – це наші з вами захисники і захисниці. Котики ЗСУ. Які ж вони милі, наші військові, зупиняють свої бойові автомобілі, просто щоб малесеньких фазанчиків через дорогу перевести. ЗСУ, ви любов. Сергій, вибирайте їх. Молодець. Так вони лишились двоє. Ні, побіжали вони слід. Ні, там вони дуже не так. Там ламка роздупліться, що ні. Можна кричати. Наші захисники ще й кулінари від Бога, не тільки орків, жарять як у пеклі. А ось як виглядають українські військові, на думку Русні. Туда! На кірпі заліз. Їх туди! Я! А що про українських жінок в ЗСУ? Хто там цвірінькає, що їм в армії не місце? Кіра, от кажуть жінкам в армії не місце, що ти скажеш? Жінкам в армії не місце! Можна закінчувати. Сказала. Той випадок, коли керівництво запитує, куди ж дівся російський полонений. Хто такий Володя? Я не знаю, хто такий Володя. Володю не знаєте? Ні. Ні? Коли ти сидиш в окопі, а кохана просить їй зняти сексуальне відео. Ось як виглядає безумовна любов котиків ЗСУ на передовій. Ай. І навіть метелики до них прилітають синьо-жовті. Ну, майже. На цьому все. Слава Україні! Героям слава!